Вітаю! Сьогодні в огляді французький ніж під назвою «Дук-дук». Це досить відомий ніж, який вже отримав статус класичного французького ножа. Він був зроблений десь, здається, в 1929 році. І перша модель, саме така, пішла, була зроблена для французьких колоній в океані. От. І цікава історія в тому, що перша модель була невдала. Невдала була саме через ось це зображення. От. Бо виявилось, що власник компанії вибрав зображення просто із словника, і що це якийсь там дух. Нанесли зображення на ніж, відправили, значить, в океанію. Але виявилось, що це злий дух, який приносить нещастя. От, і, ну, коротше кажучи, я не знаю, може там навіть когось з тих торговців чи вбили, чи з'їли місцеві за такі подаруночки, значить. От. І, але компанія оправилась, відправила ножі в інші колонії, де вони через те, що вони були дуже дешеві, практичні, вони пішли, випущено було досить багато різних моделей, от, і для французьких колоній в Північній Африці, саме для Алжиру, і для Південної Америки. Є різні, значить, зображення, різні ножі, є навіть картинка, де ціла купа, там і для Австралії, і для різних країн вони зроблені. Давайте подивимось поближче, щось це таке. Значить, прості вигнуті металеві, бачите, з одного листа сталі вироблено руків'я, зігнуті, там пружина, антабочка, штифтик, на якому антабочка одночасно тримає її. Пружину, так, більше ніякого кріплення нема, тобто вона кріпиться тут і вже тут впирається в п'ятку ножа. Клинок піджимається як в напівскладеному положенні, да, щоб коли ви складаєте, не порізали собі пальці. І в такому. Замки, пружина досить туга на всіх, я не бачив дук-дуків, які б легко складалися, так. От. Характерна форма клиночка, ну і зображення. Дук-дук, Made in France. От. Вуглецева сталь, я потім підпишу саме марку, бо так не пам'ятаю на пам'ять. От. Ну, досить зручний він тонко зведений. Заточені вони приїжджають не дуже, але заточку легко поправити. От. Щоб ніж став класичним, він має бути поширеним. Щоб бути поширеним, він має бути дешевим. Тільки такі ножі набувають статус класичних, національних. Бо вони мають бути поширені, дешеві, от, доступні. От. Ну і, звісно, вони мають добре працювати. От. А під час повстання в Алжирі в кінці 50-х років минулого століття ці ножі використовувалися повстанцями через те, що, як бачите, ось цю частину руків'я, да, дуже легко сплющити або молотком, або камнем звичайним. І складного ніж перетворюється в ніж з фіксованим клинком, вже можна колоти, от, не боючись, що він складеться. От. Такий цікавий ніж. На цьому все. Дякую. До побачення.